Через карантин православні греко-католики по-особливому святкували Великдень і в регіонах. Більшість українців у своїх домівках, утім, деякі віряни відвідали храми. Як усе було, бачили наші кореспонденти. В Одесі Українська православна церква нічні богослужіння проводила в закритому режимі, а біля деяких храмів літургію транслювали на великих екранах. Щоб віряни на вулиці, а вони стояли на безпечній дистанції одне від одного, могли долучитися до таїнства. Не имели возможность сдалека видеть то, что происходит внутри храма. Но церковь всегда шла в ногу со временем, и поэтому, если мы можем что-то воцерковить, мы должны что-то воцерковить для пользы людей и общества. Вже вранці багато храмів відчинили свої двері для відвідувачів, однак людей всередину пускали щонайбільше по двоє. Мене приємно удивили наші люди. То, що нету столпотворення, то, що люди дуже... друг другу дружелюбні. Ну, це найголовніше, я вважаю. Креативно підійшли до освячення пасок на Дніпропетровщині у селищі Солоне. Щоб не порушувати карантин, священик укропив великодні кошики з машини, а церковні дзвони в цей час звучали у записі. Почувши передзвін, люди виходили до дороги. Самі ж храми цьогоріч були як ніколи порожніми, богослужіння відбувалися за зачиненими дверима. Від учорашнього вечора майже 600 храмів області під пильною охороною поліції. Відвідали службу близько 5,5 тисяч громадян. Я хочу сказати, що це дуже мало, і всі служби відбулися без пригод, без порушень і санітарних, в тому числі, норм. У Львові всі великодні служби транслювалися онлайн, люди паски освятили сьогодні вдома, однак поодинокі віряни усе ж пішли до церкви, як от у цьому храмі Різдва Пресвятої Богородиці, найбільшого спального району міста Сихові. Просто таке було моє рішення, я захотіла прийти до церкви. Я вірю в Бога, я знаю, чому сюди прийшла. А от у Манявському Христовоздвиженському монастирі великодні богослужіння цьогоріч розпочали опівночі. Спеціально, щоб зменшити кількість відвідувачів. Двері в храм були відкриті, але службу священики вели на самоті. У ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. У багатьох селах і містах на Прикарпатті люди освячували Пасху біля своїх будинків. Зокрема, у місті Долина священик ходив вулицями міста і кропив кошики перед воротами обість вірян. Однак більшість прикарпатців святкували вдома, а богослужіння дивилися онлайн. Олена Мандрюк, подробиці, телеканал «Інтер».